Вже більше року ми займаємося тим, що забезпечуємо передову всім необхідним завдяки доставці великими пташками, тобто великими безпілотними літальними апаратами. Починалося все з однієї-двох посилок, відправляли переважно воду. В літню пору минулого року потреба була гостра в воді, а потім поступово розширили наше невеличке ось таке виробництво. Зараз ми щодня відправляємо близько 15 таких посилок. Пробували різні варіанти, як максимально убезпечити вантаж для того, щоб вода не розбивалася, щоб продукти не псувалися. Потім, коли об'єми почали збільшуватись, довелося зробити ось такий станок, завдяки якому ми ріжемо пінополістирольні плити, робимо розмітку, розрізаємо, потім з цих заготовок вже складаємо готові ящики. Також зробив я ось такий невеличкий станок для намотки ящиків скотчем. Це суттєво полегшує і пришвидшує процес, оскільки вручну замотати таку велику кількість ящиків доволі важко. Потрібно багато людей та й великі трудозатрати. Тому ось ці два таких невеличких верстати нам досить суттєво допомагають у нашій роботі. Ми самі в такій ситуації були, що ждали цих посилок, як мани небесної. Бо води по 3 дні не було, не могли ніяк не це. Тому я розумію цю ситуацію, що треба пацанам тут. Это вот первое, с чего начинается день. Их вот каждый день примерно сколько надо, их привозят, ставятся на ночь на зарядку. В таком виде готов к отправке. Но сейчас, слава богу, это не бегунками совершается, это вот я там ходил. Это все то же самое, только в рюкзак на плечи и пошел. Что-то занес туда, там забрал обратно, те же аккумуляторы для рации, там паверы, то все, понес обратно. Слава богу, появились дроны, блин. Это уже намного проще, лучше. Пусть лучше дрон разобьется, чем человек умрет. Я так это вижу. Таке місце, де ми збираємо все необхідне, згідно тих замовлень, які ми отримуємо від наших бійців з передових. В першу чергу це, звісно ж, продукти харчування, вода, енергозабезпечення, ті ж самі павербанки, акумулятори до радіостанцій. І все необхідне. Це і газ, і вологі серветки. Дбаємо про гігієну наших бійців на передових позиціях, передаємо і білизну, і шкарпетки, все необхідне. Звісно ж, ліки. Адже теж трапляються і поранення, і якісь загострення хвороб. Все це враховуємо і максимально швидко стараємося доставити замовлення до хлопців на передові позиції. Тобто, якщо ми ранком отримуємо замовлення, ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб вже ввечері вони отримали замовлення. Що говорити по замовленнях від бійців безпосередньо там по продуктах, то практично немає того, що ми не відправляли. Відправляли навіть шаурму,
відправляли шашлик, торт відправляли, тому що хлопці привозили своїм побратимам до дня народження. Сім'ї відправляють рідні, також посилки, тобто практично по продуктах харчування ми вже відправляли все. На регулярній основі це павербанки, тобто це найбільш певна стаття, найбільша стаття витрат, тому що павербанки практично у нас ідуть в одну сторону, дуже мало повертається назад. Тому це щоденна потреба, ми щодня відправляємо мінімум 12-15 павербанків великої ємності, це 20 тисяч мА, відправляємо на передові позиції. Також на постійній основі це газ, тому що газ – це тепло, це підігрів їжі. Відповідно, засоби гігієни, вологі серветки, туалетний папір. І, звичайно ж, їжа, цигарки. Це те, без чого ніяк. БК? БК також відправляємо, але по потребі. Все необхідне, інженерні боєприпаси також відправляємо. .545, F1 гранати. Буває щось таке цікаве. Кулеметом ПК буває, скидують. Скидали на позицію кулемет з дрона. Посилки. Да. Як розбирають все, по частинам ПК скидали. По 2 постріли до однозарядного гранатомета «Форт». Один кілограм. Цукор ось ми так фасуємо в півлітрові пляшки для зручності. Ми постійно напрацьовуємо досвід, постійно придумуємо якісь інші варіанти, враховуємо побажання хлопців, бо вони, наприклад, просять масло пакувати в пластикову пляшку. Ми обрізаємо півлітрову пляшку, кладемо масло і замотуємо. Тобто, якщо воно навіть там трішки пошкодиться, воно залишиться все в пляшці. Олег, мені треба 2 пляшки півлітрових пустих. 1,5 літрових. 2 півторашки. Да. Де ж без мівіну. Так, посилку робимо вагою не більше 8 кг. От є ваги. Стараємося це все контролювати для того, щоб забезпечити доставку якісно, щоб не перевантажувати борти. Так. Отак, в принципі, посилка зібрана. І ми підписуємо її назвою позиції і передаємо на упаковку. Так, печиво. Консерва, халва і квасоля додатково. Все. Далі приступають до роботи хлопці, які починають цю посилку належним чином запаковувати.
грубо говоря, це кормілиця нашої піхоти. Ну. Не грубо говоря, воно так і є. Ну, у нас є людина, яка нам пише, що куди. Ми взяли, допустимо, так зараз посилочки ми спакували ось дві. Було таке ще, я не на цьому борту ще, правда, літав, а на цьому. На Хівішоті, то на Новий рік пацанам мандарини заносили і таке. Ну, типа, там теж люди, там наші пацани, я не вважаю, що це якась там прям така ця, щось таке сверхъестественне. А взагалі, от посилки, які там підписані позиції, там в основному продукти. Щось. От, допустим, теж це типа стандарти у нас. Це виходить, у нас тут продукти з аптекою, тут продукти без води. І без аптеки. І без павербанка. Так. Це зараз, я так розумію, єдиний взагалі можливий спосіб доставити щось хлопцям на позицію. Тобто інших варіантів просто їх немає, так? Ну, скажімо так, як ми тільки заїжджали в Вовчанськ, то ногами було реально, але вже тоді було важко. Реально було важко, і роботи було тоді треба було і піхоту заводити, і то робити. Ну, а якщо носить в рюкзаку це на спині, то це виходить, ти заніс пайок, 3 бутилки води і все. Ну, пацанам це тупо тільки на сутки вистачає і все. У мене самий результативний виліт, до речі, був пару днів назад, навіть 3. Ну, точно не пам'ятаю, був сама результативна робота була, бо ми зробили 12 вилітів, тобто 24 посилки. Ну, це просто небо взагалі було чисте, ні реб не включали, нічого, ні впівішок, ні стрілкотні ніякої не було. Ну, правда, на крайньому виліті нас таки догнали впівішка з повітряним підривом, вона нам відбила, виходить, тут мотори складені трохи не так, от оцей мотор це від цього лучався. Получається, от оцей мотор нам оббило і от оцих два. Оцей мотор взагалі заклинив, а на цих двох тільки пропів не було і все. Ну і він вернувся, долетів. Він долетів, так. Все нормально, ми його посадили. Ну, потім вже время було, вже світало, ми вже згорталися і все на цьому. Навчились вони протидіяти їм, на жаль. На жаль. Ну, в основному основний відсоток збиття вампіра це стрілкотня. Ну, скажімо так, ми, так як знаючи Вовчанськ, у них там по-любому є не одна там позиція, передатчики сидять ці, які там маякують, що там летить Баба Яга, вони кажуть, все, вони цинкують, починають і просто, я так розумію, валять просто в один сектор, або якщо я там, не знаю, снайпер якийсь сидить там з теплаком, ще щось. В теплак його видно дуже добре. Це, як нам казали наші ці пілоти, які в розвідці стоять постійно. Ну, чесно кажучи, я тепер не знаю, де більше. В мене на чоботях чи на цій хуйні. Треба було просто їх трошки сьогодні почистити. Ну, нічого страшного. Ну так, бачиш. Хаві, вилізай на стіл. Скинули йому, блядь, 22.04. Ну, нічого не спостерігаю, можна працювати. Дякую. Ну, посмотри, что мне нравится 23 спутника. Что, пробуем? Та я знаю, як кажеш.
Можна попробувати. Ну, давай так. пробуем, да, первое, если что, пробуем, говори, что там Фил. Філ, вилітаємо на море. Да, плюсовий, море прийняв. Ну, ми на точці, що тоді кущі, так, ті відпрацьовуємо. Так, так, а засвітів ніяких не бачиш нічого? Поліз. Плюс-плюс. Та я тебе скоректирую по карті. Да, нормально. Летиш нормально. Дрот, на связь. Да, чую, розбираю. Ох. Гарно. Да, Гарно пішла. отлично. Дрот побачив, куди впала, так? Да, побачив. Чітко. Плюс. І після кожного виліту звіт, так? Після кожного виліту звіт, відео прилажено, щоб вони бачили, куди впала, щоб там мавиком потім підлетіли, скоректували, піхота пішла, забрала. Поступает команда, мы взлетаем и летим. Ну а дальше как повезет. Как повезет. Очень много факторов в последнее время появилось, которые нам определенно мешают. Но мы их учитываем каждый день. Ну и стараемся предыдущие дни, предыдущие там, недели опыт использовать ради одной цели. А именно, чтобы посылка долетела до своего адреса. Ну и второе в данном случае, чтобы мы вернули борт. И взлетели заново. Ну і самі теж. Да, ну и соответственно, да. Ну, время нахождения на открытке тоже минимально. Особенно ночью, потому что, в принципе, у петухов очень развитая тема касаемо этих всех тепловизоров, зал, крыльев и тому подобное, поэтому тоже это учитывается, в принципе. Были случаи, когда мы прилетали, готовы были сесть, но в последние там, секунды, доли секунды нам сообщают о том, что рядом с нами находится вражеское крыло. Ну, соответственно, мы действуем резко и быстро, поэтому, ну, сразу после такой команды мы стараемся отвести борт как можно дальше от посадки и взлета. Ну и ждем команды, после которой там, перемещается вражеское крыло в какую-то другую сторону. Ну и мы уже потом спокойно садимся и продолжаем дальше работать. Ну, такие моменты тоже бывают очень часто. За що зацепиться цій погоді? Ну да. Он там підсвічує, бачиш, там це. Руїни підсвічують. Ну, ще плюс же ж від обстрілів. Плюс. Ой-йоу. Хаві, куди? А, ні, нормально. Будемо його зараз виглядати. Ще ушла охуєнно. Давайте там, де давали збори лісу, туди до демоста, до вільних хай розправляється. Получається, включали, ну теж там сектор А подавлення, там це наш реп, я так поняв. Вроді би він нас і не цепляє, але от я підлітаю, от іменно одна і та сама точка. У мене там связь отригнула, борт переключився в режим возврата додому, вертається, я його обратно пробую підвести. І ну, на цій ноті, бляха, мене збила і впівішка. Отака от фігня. Може краще фаб, там Shit happens. рослинність. Так, це ви заходите вже, так? Ну, це околиці Вовчанська. Тут десь почти 72 метри до позиції. Ось якраз ти почти над нею. Давай ще. Ще вище. Я вижу. Плюс. Та йоп, твою мать, що це там таке люте включене. А ну хорош. Острів сам. Трошки вище і можеш кидати, наверное. Да подожди, вот, я вижу. Ага. Вот сюда, да? Да. От цей райончик. Скіф, гори в групі. Ну, вітер. Да не, нормально. Плюс. О, вітер її закрутив якраз так, як треба. Скажи, що у нас подавлення. Плюс. Скажи, подавлення жорстке. Скажи, що... Скіф, тільки дивись. Зараз Її не буде в виключу. будь-якому випадку нести вправо.
Філ, у нас там трошки подавлення було. А я бачу, що у вас щось відрубувало картину. Все, ми за річкою вже. Так, плюс Харків, дякую, хлопці, укриття. Плюс. Це через передали продіки, що підерські FPV, да, з'явилися? Все, да, тобто ж ми мало того, що там подавлення, ще й вороже FPV. У нас засічок нема Ми ніяких щас камер. будемо очікувати дозволу на роботу, але Паралельно ми спорядимося. да, ми підготуємо борта і він буде очікувати, як і ми. Тратимо борт просто. Це може бути як 10 хвилин, так і 20, так і 30, так і 40. Да, може і до 2 часов бути. Вони, як кажуть, в каруселі працюють Ну, на гатищі ще просто. і не дають нам працювати. Повертаємося. Да и дрот, да. То на сегодняшний день, после того, как петухи активизировались против, скажем, там, нашей техники, а именно вампира, то нам стало гораздо сложнее так делать. Почему? Потому что если мы долго на месте находимся, это большая цель. Насколько нам известно, что они за эти цели там получают там, по перехватам серьезное благо, там, по типу там, пойти в отпуск или еще что-то. Поэтому они нацелены на уничтожение вампира, как они называют Баба-Яги. Поэтому мы сейчас на сегодняшний день на разных позициях используем разную тактику. И опять же, это внеплановая тактика, она в среднем рождается в процессе полета. Потому что мы, когда уже взлетаем, понимаем, как идет борт, как он слушается, да, какой ветер, и как мы, с какой стороны мы сможем плюс-минус правильно отработать, сделать правильный скид, для того, чтобы он хотя бы в какой-то квадрат минимально упал. Но мы попали вот вчера 2 раза практически вот в норку, откуда ребята выходят, ну вот там вблизи. Это мы скидывались на ходу. Тоже мы учли там несколько факторов, мы там посоветовались с побратимом, ну и приняли там правильное решение, учли ветер, там угол поворота. И там, скажем так, дважды практически в одно и то же место, в одно и то же там, посылки упали плюс-минус практически в бойницу ребятам. А у меня был один случай, я там один раз, ну когда мы еще прицельно кидали, там могли какое-то время зависать, я скинул прямо в бойницу. Да, это было вот, ну вот так скажем, один раз, там, и то это услышал там потом на следующий день, что ребята поблагодарили, потому что именно четко упало туда, откуда они выходят, откуда они работают. Ну, это опять же, это... Просто вынырнули, забрали. Да, им не надо было даже выходить. Ну, насколько мне известно. Там, в принципе, было приятно. Ну, понимаем, что это не часто происходит. Ну, там им очень сложно на самом деле, но передают. Ну, вчера сказали, что мы там... Передай Джордану, мы типа, что хорошо там пару-тройку раз скинулись. Да, что мы типа Джорданы, ну вот это было приятно, да, что там есть тоже ребята связные, с ними напрямую мы не связываемся, чтобы не отвлекать их от основных дел. Но через ребят, да, типа, ну вот очень-очень падает на душу это все. Ну, Джорданы в плане точности? Ну, Джорданы в плане точности, да. Ну, все знают, Майкл Джордан, да, там это легенда. Ну, если так, в принципе, нас к этому человеку приравнивают, значит, где-то не всегда получается. Ну да, мы люди, мы все ошибаемся. Опять же, надо учитывать ветер, надо учитывать, скажем, высоту. Плюс, я же говорю, что ну, каждый вылет тоже на друг друга не похож. Потому что в течение ночи бывает меняется ветер. И ты скинулся, там, скажем, в районе там, 23:00, там, плюс-минус с одной точки, у тебя был один ветер, вот там в 0:01, в 0:01 уже может быть все иначе.
Та вони там в предбаннику. Тако зверху ці шторочки лазять. Ну, тут теж особовий склад, як якоюсь мірою. А що? Нічна робота трошки ламає графік життя. Ну, таке трошки. Ну, привикаєш до одного. Потім трошки. Оце буває тако, приїжджаєш на. Це як можна вирізати. Я поняв, плюс, да. Як приїжджаєш на місце дислокації, то як воно? Тяжко. Ото приїхав, от я по собі, я спати ночі, я вже ввикся в цей режим, я вже ночі спати не можу. А днем потім сплю як убитий. Ну таке. Та ламає, та оце втома оця, вона дається взагалі. Моя втома, звісно, ні в яке сравнення не йде з втомою піхоти, звісно, я не спорю. Ну все одно. Усім треба реально давати віддихнути, якщо є можливість. Ну, а там. Я не жаліюсь, по крайній мірі. Ну, бачу, є з чим порівняти, так? Да? Та є, звісно. Якщо рівняти, сидіти там от десь у Вовчанську в підвалі і сидіти тут, то вже краще тут сидіти. Так. Давай, я этим займусь, да. Держи. На їх обидва. Нет, давай вот тут. Так? Да. Давай. Може, лоба надушило. Так, что, погнали? Душнота така, що капець. А прикинь, курили бы, блядь, троем. Та ну нахер ти що, бля, я їм. Сам, да? Та Выкупил ні. кайф, супер, да? Та вообще, я ёптума, я такий щасливий, що я хоч і курящий, но я в бліндажі не курю. Осознание пришло, да? После сколько? Так а я що, курив в бліндажі хоч? Нет, ну слушай, ты же бывал там? Та ну це вафля просто. Та все, я занесу. Все? Та я На думаю. сегодня все. Все, поштар зміну. Минимум, максимум. Завершив. Да.